Вибух у багатоповерхівці по вулиці Юрія Коваленка пролунав о 9:23. За попередньою інформацією, він стався через витік газу на 6-му поверсі. Серед постраждалих 3 людей, одного з них госпіталізували. В цьому та у сусідніх будинках повилітали вікна, пошкоджені конструкції на балконах, понівечені авто. Наразі на місці працюють рятувальники. Інформацію про пошкодження помешкань збирають комунальні служби. Причини вибуху з'ясовують слідчі. На місці працює відповідна організація, яка відповідну ліцензію має для проведення таких робіт, щоб потім встановити відповідний висновок, в якому стані будівельна конструкція. Служби інші, медична працює в напрямку допомоги постраждалим. Управління торгівлі забезпечує відселення і людей. Наприклад, у нас передбачено готель «Турист», якщо це потрібно, відселити туди людей. Або якщо є рідні, то зрозуміло, вони можуть переїхати до рідних.